Одноосібно переформатуватися Зорянській сільській раді в об'єднану громаду не дозволив закон, попри те, що у її складі 11 сіл і майже 12 тисяч населення. Відтак сільська рада, яка першою не лише у Рівненському районі, а й області, вирішила вступити у децентралізацію, взялася шукати союзників. Радухівка бажала, так як і ми, зробити це об'єднання. То ми розглядали таку пропозицію вже об'єднання із Радухівкою. І відповідно рішенням сесії сільської ради було прийнято об'єднатися із Радухівською сільською радою. Ще влітку 2015-го провели з цього приводу громадські слухання і опитали людей у Зорі селах, що примикають до неї. Більшість схвалила таке об'єднання. Зорянські і радухівські депутати підтримали це на сесіях, але до виборів у жовтні юридично усе оформити не встигли. Депутати ж нового скликання у Радухівці дали від коша. Прийшли новий склад депутатів, і затвердить проєкт рішення, ніхто не підняв руки, не проголосували. Того, що вони сказали, що ми не починали цього, ми цього не хотіли і не проголосували. Першими проти об'єднання зборилися у Новоставі Дальньому. Люди бояться, що після об'єднання їхні інтереси не братимуть до уваги. Ще один аргумент – Зоря як центр громади від них далеко і туди незручно добиратися. Мешканці села всі проти. Навіть, наприклад, якісь документи взяти чи довідку взяти. Треба їхати в певний визначений час, день, приїхати в сільську раду, наприклад, там чи Зорянська, чи Клевенська буде, туди приїжджати. Я голосував проти за воз'єднання. Зрозуміло. Так і стою. Зміну настроїв експерти з децентралізації пояснити не можуть. Це одна з перших громад, яка отримала висновок Рівненської ОДА ще в 2015 році. Вони навіть наперед без висновку прийняли рішення про об'єднання. І тут, я відверто кажу, я не знаю, що зараз, чому помінявся такий світогляд. Сільська рада, де є 1500 людей, самодостатня і в об'єднанні немає потреби. Це розрахунки бухгалтера сільської ради. Кошти нам будуть давати від населення, скажімо так. Наша сільська рада не така є по населенню велика. Тобто нам припаде не така велика сума. Півтора, в нас свої такі доходи. Ми плануємо за цей рік 1 170 000 своїх доходів. По суті, ми нічого не втрачаємо. Об'єднання наразі справа добровільна, але для того, щоб у процесі децентралізації урешті поставити крапку, можуть і зобов'язати. Про це говорять, народні депутати, наголошували на форумах місцевого самоврядування, які проходили останнім часом, і на Франківськ, Харків, про те, що не за горами все-таки примусове об'єднання громад, тобто фактично завершення децентралізації. У Зорі й Радухівці, попри нестиковки у поглядах, усе ж спробують не втратити шанс об'єднатися добровільно. Ми вчора до спільної думки прийшли, що все ж таки обійти в округах, довести людям, і в нас сесія в четвер приїдуть теж представники Зорянської сільської ради. Може, і з депутатами поспілкуються, то може й депутати глянуть в іншу сторону. Сесії в обох сільських радах відбудуться 2 лютого. Валентина Гордич, Світлана Сабанюк та Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».